В Мукачівському центрі зайнятості вже традиційно відбувається ознайомчий семінар безробітних потенційними роботодавцями. Сьогодні, 6 липня, в установі працівники Мукачівського прикордонного загону провели ознайомчий семінар з людьми, що перебувають на обліку в центрі зайнятості, та розповіли про всі тонкощі професії прикордонника. На сьогоднішній день Державна прикордонна служба оголошує набір на військову службу за контрактом із числа цивільної молоді, а також громадян України віком від 18 до 60 років. У нас є безліч вакантних посад, наприклад, кухар, фельдшер з лікувальною справою, інспектор, інспектора, кінологи. Забезпечимо фактично несення служби по територіальному принципу, тобто найближче до проживання. Посада буде підібрана на тому підрозділі, ближче до якого проживає даний кандидат в перспективі військовослужбовець. Служба зайнятості вже давно співпрацює з загоном прикордонників та неодноразово проводили разом акції ознайомлення з професіями. Як повідомляє Алла Довбак, основним завданням центру – знайти безробітним працевлаштування та забезпечити роботодавців працівниками. Військова прикордонна служба є нашим важливим роботодавцем, соціальним партнером, з яким ми організовуємо спільні групові профконсультаційні, профінформаційні семінари, заходи, на яких ми запрошуємо наших шукачів роботи, наших безробітних, які цікавляться військовою службою за контрактом. Звичайно, ми допомагаємо нашим шукачам роботи знайти відповідну гідну роботу. З центром зайнятості ми співпрацюємо регулярно. Мінімально це відбувається від 3 до 8 разів на місяць. Ще зазначають, що потенційні робітники можуть обирати професію незалежно від наявності диплома. Всі навчання здійснюються безпосередньо після підписання контракту. Також служба на кордоні може являтися альтернативою військовій службі. В даному випадку ми залучаємо нашого роботодавця військову частину в напрямку того, що вони розповідають про режим роботи, про умови праці, про контракти, про соціальний пакет, який наявний відповідно у даного роботодавця. І якщо безробітно це зацікавить, звичайно, ми можемо людину направити відповідно, і людина працевлаштовується по контракту. Однією з найголовніших переваг є проходження служби по місцю проживання та в разі винаймання житла – повернення частини орендної плати.